У дебютному матчі літнього Кубку Дніпра з баскетболу зійшлися команди «Інваспорт-2» і «Авантель». Це не перша зустріч на майданчику двох колективів, тому гравці добре знають сильні і слабкі сторони один одного. Ми з цією командою зустрічалися на чемпіонаті міста в течені років, в предыдущому году, в предыдущем сезоні чемпіонату міста. Команда сильна, не слабких команд, на всіх треба настраюватися, готуватися. Якщо не настраюватися, не готуватися, можна програти навіть самій слабій команді. Задача завжди одна – виграти перше місце. І все. Тим більше у нас зараз проходить тренувальний збір, тому всі доволі-таки в неплохій формі. Відновлюємося після карантинів, тому доволі-таки, думаю, будемо боротися зі всіма. Команди тільки набирають спортивну форму після карантину, тому в діях суперників проглядалася деяка незіграність. Але брак ігрової практики баскетболісти компенсували великим бажанням. В результаті бойового протистояння із рахунком 64-61 команда «Авантеля» перемогла «Інваспорт-2». Це літній турнір, підготовчий, тому ми не возлагаємо на якихось великих надіж на нього. Але ми хочемо прийти в форму, провести добре час. Друзями, поэтому настроєні позитивно. Загалом на старт літнього Кубку Дніпра вийшли 5 міських аматорських команд, підсилених професійними гравцями. Судді кажуть, усі колективи на сьогодні приблизно в однаковій спортивній формі. Тому важко сказати, в кого більше шансів стати лідером змагань. Це перший тур, тобто предполагати кого-то фаворитами складно. Всі в однакових умовах, ніхто не тренувався, і тільки плюс-мінус, да? И только это все началось, то есть, равная вчера была игра. Какая будет сегодня, посмотрим, какая будет, как получится. То есть я думаю, что команды плюс-минус равны и будет интересно. На паркеті команди-учасниці зіграють матчі за куловою системою. Ігри відбуватимуться щотижня протягом місяця. Переможці змагань стануть відомі всередині серпня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».